Нафта. Там далі аптека Йоганазега. Аптека музей. Мотузковий парк. Борислав. Славне місто Борислав. Парк в Бориславі. А якщо ти далі так прямо йти, можеш до озера йти. Вітання нашій глядачці Іринці Возняк з Борислава. Чесно, Іринко, не знав, що буду сьогодні в Бориславі, я тобі попередив. Ще літо. Ми тут до озера не вийдемо, хіба здалеку подивимось. До озера треба навчити.